освітня програма «Культурологія» функціонує в Ужгородському національному університеті 5 років. Уже можна говорити про її результати та ефективність. Так, вже 2 випуски бакалаврів позаду, готують третій. Паралельно працюють з аспірантами, захищають дисертації, стажуються за кордоном, публікують статті та проводять конференції, експедиції, інші наукові заходи. Нам вже давно пора відірватися від радянського розуміння культури, якогось там такого додатка, пардон, перебачте на слові, надбудови, над економікою, політикою, якимись іншими речами, а культура, це що таке? Це була народна самодіяльність, якісь корчі чи квіточки, якими можна було прикрити дірку на стіні. Культура – це перш за все система вартостей, система сенсів. Під час війни актуальність культурології зросла, адже ворогу не вдасться знищити нашу ідентичність, допоки опікуються її збереженням та передачею молодому поколінню справжні патріоти і фахівці своєї справи – науковці кафедри археології, етнології та культурології в УЖНУ. Дуже гарний проект, де приймали участь наші хлопці-археологи, відновлення туристичної привабливості історичного соляного шляху. Гарний дворічний проект, міжнародний науковий проєкт «Промоція ремісництва та гастрономії як невід'ємних складових культурної спадщини Карпатського єврорегіону». Як стейкхолдерка, я думаю, що нам дуже потрібно було би якомога більше спеціалістів, випускників культурології для підвищення рівня культури в краї. Тому що те, що зараз відбувається якраз в питаннях збереження нашої культурної спадщини, ця хаотична забудова, хаотичне порушення законодавства України, воно зараз несеться, як то кажуть. Тому я не знаю, можливо, щось таке більш ужиткове, прикладне в колаборації з громадськими організаціями. Не знаю, це не стосується освітньої програми, а може і стосується, можливо, додати щось конкретне, як предмет охорона культурної спадщини. Окремо увага міжнародній співпраці та можливостям, які дає. Проект разом з університетом Арканзасу, університет Арканзасу в місті Литл Рок. Це участь наших бажаючих з нашого факультету і не тільки. Власне, було запрошення будь-кого брати участь у дискусіях з американськими колегами-студентами в рамках курсу «Війна Росії проти України в історичному контексті». Це були 10 зустрічей, індивідуальних зустрічей між студентами. І на даний час проєкт підійшов практично до завершення. І надзвичайно неймовірні просто відгуки про це як від американських студентів, так і від наших. У цьому році ми уклали кілька меморандумів, про які вже говорилося на початку, зокрема із Західнослованським музеєм та Східнослованським музеєм, один у Кошицях, другий у Тернаві, і картинна галерея. Вони роблять дуже цікаві, клали цікавий меморандум із Національним архівом Чеської Республіки у Празі, де наші студенти мають можливість поїхати працювати над своїми дипломними роботами. Там дійсно по Закарпаттю є дуже багато унікальних матеріалів. Участі наших студентів, наших аспірантів у різних міжнародних проєктах та грантах. Говорили про місце культурології в вищій освіті, а культури в суспільстві. До дискусії, якою повинна бути культурологія в регіоні та державі, а якою не повинна, долучилися і студенти та випускники. По предметам все класно, викладачі чудові, все подобається. Кажу, єдиний мінус, що з першого курсу у нас все було дистанційно. І мало що запам'яталося, навіть практика і та була дистанційно. Це печально. Культурологія – це ось така спеціальність, куди ви не кинете, ви завжди будете знаходити щось нове. І можна, звісно, заглиблюватися у ці вже старі досліджені проблеми, але зараз безмежна кількість напрямків і розвідків цієї спеціальності, що можна для себе відкривати і поглиблювати свої знання. Я був на цьому першому наборі, і ось ці всі нюанси, ці всі шишечки, я і мої одногрупники, ми їх на собі відчули. Але загалом ми справилися. Підняли питання і потреби у фахівцях напряму культурології на Закарпатті. Наш музей, як і будь-який інший музейний заклад
заклад, який відносимо до науково-освітнього, культурно-мистецького, цікавить молодий професійний фахівець для того, щоб омолоджувати склад музею, залучати молодих фахівців. Тому співпраця із кафедрою археології, етнології та культурології є надзвичайно важливою. Наші зарплати, які в бюджетних установах, на жаль, невеликі, тому заманити молодого фахівця дуже важко, але ми всіляко намагаємося. На заході йшлося не тільки про проблеми та їх вирішення, а й про перспективи розвитку культури на Закарпатті.